Кращі проекти будинкових комітетів, організацій співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів відзначили сьогодні в Івано-Франківську в рамках конкурсу міських проектів. Цього року на конкурс подали 98 проектів, серед них комісія обрала 52 переможців. На категорію ОСББ, ЖБК, будинкових комітетів було виділено 3,2 мільйони гривень, які ми розподілили між всіма переможцями. На жаль, конкурсна комісія не змогла. Ми дуже хотіли всіх, хто написали, ми хотіли всім допомогти. Далі представники проєктів переможців конкурсу продовжать їхню реалізацію. У свою чергу міська влада через посередництво розпорядників проєкту контролюватиме доцільність використання виграних грошей. Цьогоріч суми різняться від 20 до 70 тисяч гривень. Серед учасників є і ті, що вперше беруть участь у конкурсі, які більш досвідчені. А це один із будинків переможців ОСББ «Затишний 6». У даному проєкті вони виграли 70 тисяч гривень. Чи вистачить їх на реконструювання цього будинку, розпитаємо мешканців. Дане ОСББ – це 5 під'їздів або 106 квартир. Мешканці об'єдналися у 2014 році. У конкурсі міських проєктів участь взяли вперше. На що витратять гроші, уже знають. Це нам треба озеленити далі цей майданчик. Зробити огорожу. Це саме найболючіше у нас питання – це огорожа. Бо в нас зробили проїжджий двір. Отут всі машини їдуть по Хоткевичу сюди. І тут бігають діти. І ми дуже переживаємо, не дай Бог, якогось випадку. Ну, почали ми робити ремонт в під'їздах, нам виділили гроші, і ми будемо далі поступово робити. Напевно, вам відомо, що є наша територія, прибудинкова територія, а є територія, за яку повинно місто від. Якщо піти вон там під вікна з другої сторони, це є міська територія, є вулиці, які належать до будинку, там ні пройти, ні проїхати. От така просьба, щоб більш залучалося місто. Окрім виграних 70 тисяч, будинок ще має 30 тисяч власних заощаджень. Оскільки реалізувати проект за умовами конкурсу потрібно до жовтня, мешканці обіцяють впоратися. Христина Дичаківська, Ігор Струк, ТРК «Карпати».